Щороку покровські учні беруть участь на писанні науково-дослідницьких робіт в конкурсі юних науковців Малої академії наук. І жодного разу наші талановиті учні не залишалися без призових місць у обласних та всеукраїнських турах. Нам є чим пишатися. У нас є переможці обласних етапів. І у нас навіть є переможці третього етапу, який відбувався в місті Києві. Ми маємо одного призера, стипендіанта нашого президента. Тому ці заходи завжди цікаві. Вони завжди пов'язані з інтелектуальною діяльністю наших учнів, з науковими відкриттями. І ми намагаємося зробити це свято більш яскравим. Якщо раніше міський відбірковий конкурс відбувався у їхніх рідних закладах, то цього року у Покровську започаткували нову традицію – проводити загальноміський день юного науковця. І перший такий захід пройшов у загальноосвітній школі номер 9. Сьогодні на нашому заході 37 найкращих дітей навчальних закладів нашого міста представлять свою наукову діяльність. Серед них буде обраний найкращий, який буде захищати вже честь нашого міста на обласному етапі. Після урочистостей найрозумніші учні Покровська розійшлися по секціям, в яких презентували свої науково-дослідницькі роботи. Їх було 4 – секція хімії, біології, екології та аграрних наук, секція технічних, комп'ютерних наук та математики, секція літературознавства та мовознавства і секція з філософії, суспільствознавства та історії. Кожен з учасників намагався по-новому дослідити ту чи іншу тему. У 2014 році розпочався військовий конфлікт на території Східної України. Наслідком військових дій стало переселення близько 1,5 мільйона населення з Донецької та Луганської областей. Серед них 32% дітей, яким потрібно пристосуватися до нового соціального та культурного оточення. З трибуни лунали доклади про проблематику розповсюдження атопічного дерматиту серед немовлят, кодування комп'ютерної інформації методом стенографії, як впливають на стан питної води живі організми, які мешкають в очисних спорудах. Багато було і проєктів з покращення екологічного стану нашого регіону. Я представляю роботу по екології, по поводу створення зони активного відпочинку на тереконах. Ми живемо на Донбасі, де дуже багато тереконів, які загрязняють окружаючу середу. Це зона відпочинку, яка знаходиться недалеко від міста, який може свободно доїхати. Там буде розміщена спеціальна площадка для туризму, для велоспорту. Також там можна проводити екскурсії, щоб преподаватели зі своїми учнями туди приходили і залишались без ночівки, тому що можна спокійно буде потім доїхати додому. Кожна з робіт була добре продумана, то журі було досить важко обрати кращу. Засідання тривало до пізнього вечора. Врешті-решт представляти наукову молодь Покровська на обласному рівні поїде 20 учнів з навчальних закладів міста.